Stanzi в позу. Крупний план. Strike the pose. Усім привіт, і вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і меломанка повертається на ютубчик. Сьогодні розберемо 6 відеоробіт від українських артистів. Хто ліпше справився із креативом? Вриваємось у м'юзіку. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. І напередодні даного випуску в ютубчику та телеграм-каналі я влаштувала опитування за ваш улюблений кліп березня місяця. Звичайно, у даному огляді в кінці я покажу результати, хто є лідером, а хто пасе задніх. Давайте календарно розбиратися у тому, що натворили українські артисти. Перший гурт – це The Hard Kiss. Візуалізація на пісню «Обійми» випущена 3 березня, режисер Катя Царик. Бачимо в ютубчику у назві ті три букви ОСТ, відповідно, дана пісня є саундтреком треком до короткометражки фільму Каті Царик «Обійми мене». Хоча у пісні співається не вказівка «Ти мене обійми», як це було 2013 року, хіт «Океан Ельзи» «Обійми», а тут «Обійми», множина. Перша відеоробота у новому році від Хардів. Метро, звичайно, на сьогодні вже нікого не здивуєш, але у даної відеороботи є несподіваний сценарій із вивертом. Я обожнюю фільми з непередбачуваною кінцівкою, коли ти точно не очікуєш, що саме вона вбивця. Під час перегляду даного кліпу у мене була та сама ситуація, коли я пильно стежила за сюжетом і в якийсь момент на мене наїздить вагон. І ви ще після цього запитуєте, чи є світло в кінці тунелю. Дана відеоробота як ставить запитання, так і дає відповіді. А також у відеороботі присутні цікаві деталі, які ти помічаєш не під час першого перегляду, а десь на 5-10 раз. Це говорю про аксесуари манікюру. Адже новий стиль зачіски Юлії помітно незброєним оком. І це є перука. На сьогодні довге волосся залишилось. Але взагалі гурт The Hard Kiss для мене музично впізнавані завжди різні. Якось так можна описати їхній стиль, адже вони не набридають, як гумка у роті. Жуєш-жуєш, і виникає бажання позбутися. Десь рокові, а десь ліричні для великої широкої аудиторії. Якось так я би могла на цьому поставити крапку. Друга відеоробота випущена 12 березня. Неодноразово ви могли бачити її у моїх сторі в інстаграмі. Це Лі Да Лі та пісня «Паймі», режисер Таня Моїньо. Не хочу я тягнути тат груз. Ти памі, що я надарвусь. Варто було зачекати 7 місяців, щоб ми з вами змогли побачити продовження історії артистки Лі Да Лі. Я би навіть ліпше сказала, що креативна група нам демонструє прийом інтригуючого трилеру. Як уникнути покарання за вбивство та подібних? Коли у першій відеороботі 7 місяців тому нам показали теперішнє, а у другій відеороботі нам демонструють історію, яка передувала тим подіям, які привели до зміни Лі Да Лі. Така собі історія «Назад у майбутнє 2.0». Що саме показує, як корпорація на крок попереду інших. І шлях артиста прописаний на 3 роки уперед. Є повноцінна історія, повноцінна книга. І тут у мене саме виникає ефект – шлях би трафив той адреналіну моніторі. Ось чому вона «Пострижися». Ти мені даріш ліж, тільки сльози. І я не маю вопроса. І на цьому ми ще не завершили, адже сама відеоробота також наповнена шифрами та кодами. Адже на підлозі, на якій Лі Да Лі танго тангувала, прописані назви інших пісень, інших артистів Манаті Корпорейшн. Я розгледіла «Зажигать» між ніг «Загоруйко» та «Сова» – це пісня Монатіка. Третю не змогла. Якщо ви розгледіли, напишіть нижче у коментарях. Все-таки, все-таки я
вже ляпнула про танго і танці за горуйку, то напевно ви втямили. Привіт, 8-й сезон «Танці з зірками» на 1+1. Чекаємо літо на головному паркеті країни. Але якщо повертатися до відеороботи, то з 3 хвилин за сценарієм ми зрозуміли в кінці, що це все плід її уяви. Чекаємо з нетерпінням продовження даної історії, 3-го відеокліпу, в якому, напевно, виявиться, що взагалі в її тіло хтось вселився. Монатік, це не ти? Також перша відеороботи випущена у 2021 проклятому році, але не перша у чорному павільйоні. Маруф, дай, будь ласка, у своїй інсті натяк. Якщо у тебе відібрали паспорт і не випускають із чорної діри, ми йдемо рятувати. У чорних павільйонах ніс немає кримінального, це просто артист такий, який демонструє нам стилістику нової стрип-попси. Де у бібліотеці є 2 козирних відеокліпи на Drunk Groove та Siren Song. Спочатку із занедбаних будівель перебралися до лакшері-готелів і привіт таки чорна бездна. Відеоробота, до речі, за яку ви найменше проголосували, адже кліп промайнув і не наробив жодного галасу. А звідки йому взятися? Раз дубця, два дубця, розщепірка. Дехто із глядачів писав про естетику і як тонко, невульгарно змогли передати сцени сексу. Можливо, це і задум такий відзняти віжуал для стрип-клубу. То ця ідея влилася і вдалася. Лишень мені не вистачає допису 18+. Даний кліп для своєї аудиторії жодним чином не для збільшення. 18 березня ютубчики весь світ, ну що ж там, побачив нові відроботи від артиста, якому вже 32. Чекаємо пісню про 40, хоча й 40 не святкують. Пісня про Сашу від Володимира Дантеса, який влаштував ціле опитування серед своїх прихильників, про яке ім'я заспівати. Дякуємо, що це Саша, адже до цього співали Саша Наливайко. Вип'ємо ми за Сашу, Сашу Дорогова, а поки не вип'ємо, не нальєм другого. Почувши нову пісню, на 3-й секунді я чомусь згадала Бебешка і його історію про фішку Ніно Кіно Доміно. І чому винник співає про ці слова? І чому взагалі артисту потрібна пісня про ім'я? Адже завжди буде у попиті. Потрібно привітати Сашку, на тобі пісня від Вови Дантеса про Сашу. Дорогий зрежисований рум-тур від Леоніда Колосовського. Більше не вернеться Саша, этот конченый мудак. И ты как минимум из длины сделаешь каре под минимум. До відеокліпу та пісні «Саша» Вова Дантес був артист без гітари. Але Вова плюс гітара дорівнює гурт «Нерви». Ну яка ти глупая, я просто в шокі, ну яка ти глупая, Елементарна сама стилістика та звучання пісні наштовхує на такі думки. А щодо відеороботи, не знаю, як вдалося створити ефект одного кадру при зміні образів, але 33 дантесика плюс бонусом та сама діджиталізована Дорофеєва нового покоління – це креатив під мінімал. Йому строїть хочеш кримінал, іміна. П'ята довгоочікувана колаборація від топових артистів Макса Барських та Зіверт. Пісня «Бестселер». Але що трапилось із креативом? Це «Бестселер» чи «Золота малина»? Дорого багато для свого артиста знімав Алан Бадоя. Якщо звернути свою увагу на опис відеокліпу, що це сучасний світ, який стрімко втрачає тактильність, люди добровільно оцифровують свої почуття і емоції, то після перегляду склалося відчуття, що ми отримали з вами інструкцію як до пігулок. Ви зрозуміли фішку із інструкцією, я про те, що дивишся відеороботу, і щоб втямити, що там відбувається, потрібно прочитати опис, що нам намагався показати режисер. Не плагіать, а кради як митець. Це стилістика роботи Алана Бадоєва. І саме такий задум він впхав 4 хвилини. Основа відеокліпу – це фільм «Довершеність» із Джонні Деппом.
Так, саме у даному фільмі з Джонні Деппом головна ідея полягає у тому, аби показати глядачам, як штучний інтелект може самостійно мислити і відчувати емоції. Алан Бадоєв намагається показати, як ми оцифровуємо свої почуття і емоції. Друга фішка – це показати ремейк на історію кохання та відеокліпу «Лободи» фіт Макс Барських «Серце б'ється» 2011 року. Третє, що 100% кидається в очі прихильникам Леді Гаги, це металеві кільця із Другого світового туру. Але основа даної відеороботи – це, звісно, фільм «Довершеність». Що я не можу сказати про свої емоції та почуття після перегляду? Я недовершено в'їхала у ваш задум та сценарій. І на завершення НКІ АК Настя Каменських «Дівочки рулять». Ще одна варіація від режисера Леоніда Колосовського на тему «Найяскравіший український відеокліп». В этом городе рулят девочки, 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 девочки рулят. Прошу звернути вашу увагу на те, що автори пишуть про дану пісню. Цей трек – це маніфест всіх відривних дівчат. Це той красивий, захоплюючий сексуальний світ, в якому живе кожна з нас. І після прочитаного я розумію, що всі українські співачки замкнуті в одному креативному полі. Якщо ти не випустила свій маніфест, то ти не у тренді чи що? І якщо пісня – протест, то де його там віднайти, відкопати? Передай помаду, захвати просека, з нами ця дискотека стане дискотека века. Якщо протестувати, то групкою НКІ запросила Лесю Нікітюк, Дашу Астаф'єву, Таню Парфільєву та свою ліпшу подружаню Аню Андрійчук-Чук-Чук. Звучать перші ноти треку «Маніфесту», і що ми з вами чуємо? Заклик до пози! І згадуємо серіал «Поуз» та гімн Мадонни для серіалу «Поуз» «Вогуе». Станьте в позу, крупний план. Strike the pose. Ти леді босс, а? You're star now. Відчувається у даному стильному маніфесті рука чоловіка НКІ. Це я про ПТП. Не чіпайте її глітор, а не те, що ви там подумали. Після перегляду я втямила, що завершили зйомки «Елефанти» і Леонід вирішив зекономити на майбутньому. Не розбирайте локацію, давайте відзнімемо ще 2-3 новеньких відеокліпи. Взагалі ви полюбляєте і давите, прямуєте на Мексику, а Мексика – це така яскравість кольорів, яка у Леоніда Колосовського тянеться ще з часів. Ім'я любимає маю. Ім'я любимає маю. Так, давайте з вами будемо чесними. Ми намагалися відкопати той протест, рили як кротики, але єдиний маніфест даної пісні – це боротьба із віком. Пісня із архіву гурту «Время і стекло» мав би співати «Время і стекло 2.0» новий склад, а чомусь наспівує нам НК. Переходимо до найцікавішого, гостренького результату вашого голосування за улюблений кліп місяця з телеграм-каналу та спільноти у YouTube. Які ж результати? На першому місці відеоробота гурту The Hard Kiss «Обійми». З дуже маленькою різницею у 1% в YouTube на другій позиції знаходиться Макс Барських та Зіверт, а на третій – Дантес. А у телеграм-каналі все навпаки. На другій позиції – Дантес, а на третій – Макс Барських. На жаль, через те, що в ютубчику є можливість писати тільки 5 відеоробіт, тому 4, 5, 6 місце між собою розділили дівчата – НК, Маруф та Ліда Лі.
А вам дякую, що ви дочекалися мій перший випуск у 2021 році «Меломанки». Обов'язково залишайте нижче в коментарях свої враження, вподобайка, роздовбайка. Підписуйтесь на канал та ставте дзвіночки, щоб першими дивитись те, що з'являється на моєму каналі, бути в курсі усіх подій. Мене звати Нателла Кірс, це канал Кірс ТВ. Усім підписникам гарної теплої весни та привітики, хейтери, дудуть!